Доброго вечора. До вашої уваги інформаційний підсумок вівторка, 6 липня. Гаряча нарада. Чиновники отримали на горіхи від губернатора. Щоб дешево і ефективно, в новому сезоні Кіровоград опалюватимуть не тільки газом. Дивний диво птах. Кіровоградщина підготувала ще один сюрприз до Дня Незалежності. Далі більше про це і не тільки. Чиновники отримали на горіхи. На апаратній нараді облдержадміністрації підсумували виконання звернень громадян. Статистика показала, далеко не всі районні адміністрації і установи дослухаються до людей. За словами губернатора, у населення роками залишаються невирішеними елементарні проблеми. Причина тому – безвідповідальність деяких посадовців. Докладніше розкаже Кирило Ющишин. Минулого тижня гаряча лінія губернатора влаштувала перевірку всім районним та міським лікарням. Оператори дзвонили у діагностичні відділення. За легендою, вони були звичайними пацієнтами, які хочуть пройти обстеження. Цей тест на вічливість завалили всі лікарні, крім однієї – Кіровоградської міської. Динамика обзвона і по содержанню обращень практично ні у кого нет желання приймати людей, нет желання общатися з людьми. Ті, які набрали низький бал, просто не хочеться туди йти. Крім того, в адміністрації підрахували і проаналізували якість роботи чиновників. Виявилось, більшість людей звертаються до високопосадовців лише після кількох відмов на місцевому рівні. Люди звертаються з цими заявками до обласної влади, до адміністрації президента, до кабінету міністрів. Не тому, що не знають, куди їм треба з цією заявкою йти на виконання ремонтних робіт, а тому, що розуміють, що якщо вони прийдуть в КРЕП, вже куди вони вже неодноразово зверталися, ця заявка там і останеться в цьому КРЕПі і ЖЕКі. Про подібні промахи у роботі чиновників на місцях свідчать і дзвінки президенту під час прямого ефіру «Діалог з країною». Президенту зателефонувало із усіх, я подивився, декілька людей, які поголів'я на рогату худобу їм не дали компенсацію. Ну для цього треба президенту дзвонити, щоб за теля віддали там цю 1000 гривень. Значить, той, хто мав віддати в тому районі, займається іншими питаннями. Він не розуміє важливості. Найгірше зі зверненнями працює Компаніївський район. Його голову одразу викликали на килим по відеотелефону. Віктор Луценко запевнив, статистика паперових запитів низька, бо його адміністрація оперативно збирає всі скарги телефоном. Всі сільські голови, безпосередньо, коли виникає питання, яке не вирішується на рівні сільської ради, безпосередньо дзвонять мені на мобільний телефон. І в разі необхідності по-мобільному зі мною спілкуються люди. І таким чином також більшу частину питань ми вирішуємо. Чиновники, які провинилися, отримали попередження від губернатора. Ніколаєнко рекомендував їм оперативно реагувати на всі без виключення звернення людей. Після закінчення апаратної наради знайдіть можливість, і я поступлю так само, піднімайте п'яту точку і їдьте в той населений пункт або до того колективу, де у вас найбільше звернень. Якщо ви такі не знаєте, можете зателефонувати на гарячу лінію або в відділ звернень, вам підкажуть, які за вами висять грішки. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем. І вже після апаратної наради Андрій Ніколаєнко, як приклад для інших посадовців, відвідав обласний контактний центр і особисто відповідав на дзвінки. Очільники області скаржились на зупинку ліфтів, ремонт дорожнього покриття, обрізку дерев та заміну водостічних труб. Губернатор підкреслив, 80% звернень стосуються недопрацювань житлово-комунального господарства, які можна вирішувати в оперативному режимі. По завершенні роботи на гарячій лінії Андрій Ніколаєнко пообіцяв, більшість отриманих ним звернень вирішать до кінця цього тижня. Складніші питання він візьме під особистий контроль. Я поспілкувався з мешканцями, я не бачу жодного, яке б ми не могли вирішити в оперативному плані протягом максимум місяця. Вони не кажуть, зробіть нам асфальт, вони кажуть, принаймні, зробіть нормально, щоб ми, навіть якщо це буде біла дорога або просто відсипана щебнем, щоб ми по ній могли ходити. Це невеликі кошти і це швидко можна зробити в будь-яких погодних умовах. 5,5 тисяч кіровоградців з початку року звернулися по допомогу до міської ради. Майже всі питання вже вирішено або розглянено. Про це розповіла начальник міського відділу по роботі зі зверненнями громадян. Найчастіше кіровоградці консультуються з питань ЖКХ, землекористування та роботи громадського транспорту. Також часто мешканці міста звертаються і за матеріальною допомогою через хворобу. Максимальна грошова підтримка – 500 гривень. Міській раді запевняють, якщо громадянин за станом здоров'я не може прийти до виконкому, до чиновників можуть звертатися його рідні.
Може звернутись і родич, і знайома людина, а яка може людина, ну, звертаються до нас безпосередньо, даже ті, які опікають цих людей. Ми вирішуємо питання, йдемо їм на зустріч. Без зайвих паперів відтепер українці можуть вносити ідентифікаційний номер у паспорт. Зробити це можна буде в будь-який час, звернувшись до податкової інспекції Міндоходів. Відмітка проставляється на 7, 8 або 9 сторінці паспорта. Новація спрямована на покращення обслуговування платників податків, кажуть у Міндоходів. У першу чергу вона стане корисною тим, хто звертається за послугами до банків, оскільки ідентифікувати особу тепер зможуть без зайвих документів з державного реєстру. Кіровоградські котельні осучаснюють до нового опалювального сезону. Аби не піднімати тарифи на опалення і заощадити газ, котельні переобладнують. Вже цієї зими в кількох мікрорайонах міста кіровоградці отримують тепло за енергозберігаючими технологіями. Яна Семенюк розкаже про дешевше тепло. Жителів по вулиці Полтавська до цього часу обслуговувала одноіменна котельня. Та вже цьогоріч через зменшення навантаження її переведуть у резерв. Тепер кіровоградців обігріватиме башкірська котельня. Це дасть більш якісну послугу жителям і зекономить порядка 1,5 мільйона гривень тільки на потребленні газу. Общий економічний ефект по економії газу, енергоносителей і насосного обладнання становить десь порядка більше 2 мільйонів гривень в год. Щоб башкірська котельня могла забезпечити теплом більше мешканців, сюди завезли новий газовий котел. Спеціалісти запевняють, модернізація лише поліпшить якість обслуговування. Раніше ми топили 2 котлами, зараз залишаємо 3 котла, щоб котельня Полтавська, район Полтавська обслужувалась. Для цього теж насосна група буде у нас стояти нова. І пусть люди не переживають, буде у них все тепло. Інший модернізований цьогоріч об'єкт – котельня мікрорайону «Шкільний». Замість величезної старої конструкції кіровоградців обслуговуватимуть 2 компактних модулі. Благодаря тільки тому, що ми поставимо ці 2 модуля, ми добьемося економії газу по 4 мільйони рублів. Тобто це велика економія, плюс ще економія електроенергії. Для обслуговування цієї котельної потрібно 13 чоловік його обслуговують. 2 модуля у нас фактично будуть працювати в автоматичному режимі. Лише на цій котельні завдяки технічному оновленню вдасться заощадити більше 50% газу щорічно. Обласні посадовці обіцяють, модернізація котелі на Кіровоградщині триватиме і далі. Оптимізація затроне повністю всі теплоснабжаючі підприємства області. Ми їх розглядаємо, ми бачимо, що ми рухаємося в цьому напрямку. Нас об'єднує всіх одна задача. Це якісна послуга для жителів міста Кіровограда, для жителів області, а також ту задачу, яку поставив президент, це не підвищення тарифу для населення. Проводитимуть оптимізацію пооб'єктно. Для кожного підприємства спільно з його спеціалістами чиновники шукатимуть найоптимальніші шляхи в економії опалення. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем. Диво птах готовий. Кіровоградські художники презентували розмальовану 3-метрову паву, зробили її оригінальною, перетворивши на справжній будинок з краєвидами, тваринами та птахами. Незвичайна скульптура дивуватиме кіровоградців ще 2 тижні, а потім поїде на парад вишиванок, що відбудеться в Києві. Бачила дивовижну паву і на Примак. Розмальовувати 3-метрового птаха взявся цілий колектив художників. Перед початком роботи довго міскували, як зробити скульптуру оригінальною. Виникла ось така ідея перетворити нашу пташку на хатку. Вона дійсно була схожа на хатку таку, і ми от її відтворили, старалися відтворити реалістично, щоб було цікаво. Добавили дуже багато ігрових моментів, таких як там і каченята, і курчата, і котики, і собачки. У центрі зробили ось таке вікно. З нього виглядає обличчя усім відомої бабусі Каскарки, а ще на Птахові безліч краєвидів. Зовсім в задній часті Ігор вирішив зробити ніч. Тобто у нас вперед як би день, а ззаді ніч. І от він зробив таку лунну ніч, я думаю, не хуже, ніж у Куінжі. Бо там видно навіть, де сидять у нас ці ночі, сидять за соль, чумаки. Подбали художники і про безпеку. Аби птаха стояла надійно, зробили спеціальну підставку. Сама вона важить кілограм 80. От ми переживали, щоб вона не перевернулася, то ми робили спеціальну ще підставку. Вона і декоративну функцію несе, і ще несе функцію того, що вона більш жорстко стоїть. Вооружились не тільки кісточками, але й лобзиками, шуруповертом, фанера, рейки. І самі збили, пошпаклювали. На цій підставці художники намалювали лише кілька квітів. Інші візерунки довірили кіровоградським дітлахам.
успехам. Так, пальчики руками витирати. Художники запевняють, дитячим рукам шкоди від фарби не буде, зате емоції кожен отримає вдосталь. Я вам скажу, вона не шкодить. Ми зараз одразу витираємо ручки, вони помиють з милом і все буде добре. Щоб була цікава і писанка, щоб можна було і дітям було цікаво, і роздивлятися було цікаво. І от врешті останні штрихи зроблено. Кіровоградський дивоптах готовий. Дуже красивий. Тісно. Дуже навіть в українському стилі. У Кіровограді пава стоятиме 2 тижні, потім помандрує на парад вишиванок, що відбудеться у столиці в День Незалежності. На промакілля Зеленкін день за днем. Такими були новини сьогодні. Я з вами прощаюся, але ненадовго. Зустрінемося в темі дня. У нас у гостях Андрій Лебенко, директор обласного контактного центру. Дочекайтесь. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. Главней всего – погода в доме. Саме так співала Лариса Доліна в одному зі своїх хітів. І з цим важко не погодитись. Але ж в літню пору, на яку припадає найбільша кількість відпусток, і людина проводить значну частину часу на свіжому повітрі, вкрай важливо, яка синоптична ситуація і за вікном. Тож не буду вас змушувати чекати, а одразу презентую свіжу порцію прогнозу погоди на найближчу добу. Мене звати Володимир В'ященко. Вітаю! Кіровоградці та мешканці області, 7 серпня ми будемо радіти безхмарному ранку. Щоправда, чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері знову проясниться. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень, можливо, йтиме короткочасний дрібний дощ. Вітер буде північно-східним, його швидкість становитиме 5-10 метрів за секунду. По області температура повітря вночі 14-19, в день 27-32 градуси вище нуля. В Кіровограді стовпчик термометра коливатиметься вночі від 15 до 17, а в день від 29 до 31 градуса за Цельсієм. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген за годину. 7 серпня відзначається Успіння правовірної Ганни, матері Пресвятої Богородиці. У минулі часи помітили, яка погода на Ганну до обіду, така зима до грудня. Яка погода після обіду, така зима і після грудня. Що ж, якщо ви прислухаєтесь до прикмет, пропоную запам'ятати інформацію та перевірити її згодом. Гарного настрою бажаю вам і прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі каналу «Кіровоград». Фітнес-центр європейського рівня на стадіоні «Зірка». Керівництво Кіровоградського футбольного клубу продовжує розвивати інфраструктуру центральної арени обласного центру. Черговим кроком стало відкриття фітнес-клубу «Зірка». Думка про створення цього залу виникла і вітала вона вже дуже давно, але реалізацією її я вважаю автором президентом футбольного клубу «Зірка» Максима Станіславовича Березкіна. У залі площею 225 квадратних метрів встановили 32 сучасні тренажери преміум серії Energy. Були пропозиції від китайських та російських виробників спортивного обладнання, проте перевагу віддали вітчизняному. Це унікальна серія Energy, яка виконана за всіми кращими стандартами американських стандартів, які є законодавцями моди в тренажерних залах, але вони зроблені виключно на Україні з українського металу відомою компанією «Інтератлетика». На відкриття фітнес-клубу запросили чемпіона та рекордсмена світу із жонглювання гирями Сергія Шевченка. Один із елементів його показового виступу був ексклюзивним. Це у мене додатковий плюс таким поворотом
праворуч і ліворуч, щоб всі могли побачити. Могли спробувати свої сили у залізній грі і гості заходу. Крім вправ з гирями, на гостей чекала і 50-кілограмова штанга. 51, 52, 53. Переможці таких конкурсів отримали сертифікати на місяць занять у фітнес-клубі. Далі – офіційне відкриття закладу здоров'я та краси. Перші відвідувачі фітнес-клубу першими тестують тренажери. Тут дуже добре продумані тренажери. Можна бачити, що представлена вся лінійка і для кардіотренувань, для силової, для роботи зі свободним весом. Ну і дуже тут уютно, бачите, дуже хороша атмосфера, обіцяють дуже цікаві системи тренінгів. Старший тренер фітнес-клубу «Зірка» Олександр Шаповал каже, тут створені всі умови для якісних тренувань і любителів, і профі. Основне завдання нині дуже популярного слова «фітнес» – це здоровий спосіб життя, це основна маса. Але ми будемо сприяти розвитку, принаймні, таких видів, як пауерліфтинг, жим лежачі і новий вид, який завойовує популярність, його називають російський жим, екстремальний жим. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту. Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон.gov.ua та за телефонами 284-05-64 у Києві або 24-66-85 та 24-66-77 у Кіровограді. Вечір добрий, тема дня на каналі Кіровоград. Мене звуть Анастасія Мусатенко. У нас у гостях сьогодні Андрій Лейбенко, директор обласного контактного центру. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, Андрію, що ви сьогодні з нами. І ось про що будемо говорити. Точніше, хотілося б про це, і не тільки, якщо встигнемо. У лютому місяці держава мала діалог з президентом. Тоді було багато звернень до глави держави і серед інших, і Кіровоградщина теж відзначила своїми зверненнями. Але зараз ви їх резюмуєте, наскільки я розумію. Ви звітуєте про те, як вони були виконані. Але Кіровоградщина мала тоді тільки 106 звернень. Це мало серед інших областей. Чому така була ситуація і чи вирішені вони на сьогодні? Да. Хотів сказати, що це був телевізійний проєкт, який проходил в прямом эфире. Операторы урядового контактного центра принимали обращение к президенту. Также работала наша горячая линия в прямом эфире. Мы получили, Кировоградская область получила 106 обращений. Это небольшое количество обращений по сравнению с другими областями. На сегодняшний момент хотел сказать, что порядка 55% от этих обращений получили разъяснение. Порядка 20% имеет статус «задоволены». Мы уделили огромное внимание всем этим обращениям. Мы провели колоссальную работу. Максимально уделили внимание каждому заявителю, разобрались в обращении и постарались всячески решить те вопросы, с которыми обращались президент. С какими, до речи, зверталась? Ну, как правило, это жилищно-коммунальное хозяйство, это нарахование пенсийного обеспечения, это социальные выплаты. Очень, повторюсь, очень большое количество просто просили дать разъяснение. Почему небольшой процент этих обращений в сравнении с Украиной? Потому что горячая линия главы администрации, в принципе, на сегодняшний день отрабатывает все обращения в полном объеме. И поэтому, ну, не всегда у людей есть смысл обращаться напрямую к президенту для решения определенного вопроса. Если жители области обращаются на горячую линию губернатора, и все их обращения мы стараемся максимально оперативно решить. Поэтому количество обращений в сравнении с другими городами Украины, он небольшой. Ну и хотел бы сказать, что это был телевизионный проект
диалог с Украиной, но это все не ограничивается только проектом, который проходил в феврале. Диалог с Украиной у нас проходит на постоянной основе, и мы максимально уделяем внимание всем обращениям, которые поступают на горячую линию губернатора. Ви дійсно максимально приділяєте увагу. А посадовці, до яких ви потім переадресовуєте ці звернення, наскільки вони контактують з вами плідно? Ну, пытаемся мы контактировать со всеми очень плодотворно. Почему большое внимание уделяется обращениям по горячей линии? Потому что каждое обращение максимально контролируется ходом выполнения. Я вам скажу, что не все обращения, не все ответы, которые были по диалогу с Украиной, они были приняты нами как решенные. Да? Были обращения, к которым мы возвращались. Почему через такой период времени мы сейчас резюмируем? Потому что очень многие вопросы можно было разъяснить и на этом закрыть. Мы максимально постарались уделить внимание, и некоторые вопросы требовали дополнительного времени для их решения. Поэтому мы сегодня можем сказать, что все обращения максимально эффективно, как могли, решились. Угу. Крім того, що ви сьогодні звітували про діалог з країною, ви ще й говорили на зустрічі, на апаратній нараді губернатора, про ще одну вашу новинку. Цього разу таємний покупець стосувався медичної галузі області. Я нагадаю нашим глядачам, ми розказували про це в сюжеті, легенда була така, дзвонили в діагностичні центри, так, і дізнавалися, чи можна зробити процедуру УЗД і за якою ціною. Якими були відповіді? И где взагалі людина пересічна може взяти телефон такого центру? Ну, мы провели обзвон 26 учреждений нашей области. С телефонами тоже проблематично. По многим телефонам мы, операторы горячей линии, не могли дозвониться. Мы прекрасно понимаем людей, которые хотят получить консультацию. Это на самом деле проблема, но сегодня мы акцентировали на этом внимание. Я думаю, что ситуация должна измениться в ближайшее время. Телефоны мы получали в Управлении охраны здоровья области. Также телефоны, которые были указаны неверно, мы получали в районных государственных администрациях. Да, мы провели обзвон. Я вам скажу, что ни одно учреждение не набрало максимально высокий балл. Всего 4 учреждения набрали уровень задоволенный. Это поликлиничное отделение места Кировограда. Это дитяча поликлиника номер 1 места Кировограда. Это Новомиргородская ЦРЛ и Александрийская ЦРЛ. Все остальные набрали средний балл. Но если говорить в общем, то большинство тех сотрудников, которые отвечали на телефонный звонок, неохотно делились информацией. Удивил тот факт, что в каждой лекарне стоимость УЗИ оказывается разная. Порадовал тот факт, что в детской больнице это все бесплатно. Вот. Поэтому мы постарались максимально уделить этому внимание, так как почему медицинская тема, потому что очень много обращений на горячую линию поступает в медицинской сфере, поэтому мы своей работой хотели показать, что действительно нужно менять отношение к людям, менять подходы. И, допустим, многие жители районов, они, в принципе, не все знают, что в их районах есть хорошее современное оборудование, где они могут пройти полное обследование. Поэтому как бы мы акцентировали внимание на этом. Андрею, еще одно и останнее сегодня питание. Насколько я знаю, вы собираетесь изменить место пребывания. Для чего вы это делаете и где теперь будете вести диалог с краиной, с Кировоградщиной? Значит, мы планируем до конца месяца провести ремонтные работы. Мы переезжаем в один офис с отделом звернень громадян областной администрации. Для чего это делается? Для того, чтобы человек, пришедший в отдел звернень, он имел возможность написать письменное обращение, он мог оставить сразу устное обращение, он мог записаться на прием, он мог получить, как и сейчас, юридическую консультацию от юридического отдела администрации. Поэтому мы должны быть ближе к людям, и каждый человек мог иметь возможность доступнее доступ к руководству нашей области для максимально эффективного решения своих вопросов. Дякую вам за розмову сьогодні. Нашим глядачам я хочу нагадати, у нас у гостях був Андрій Лейбенко, директор обласного контактного центру. Такою була тема дня. Ще раз дякую. Спасибо.
Лідери політичної партії «Спас» не лише звинувачують одного з лідерів врадіївської ходи Василя Любарця у подвійному громадянстві, яке в Україні не визнається, а й підозрюють у причетності до ЦРУ. Відтак називають очолювану ним ходу фальшивою і стверджують, іноземне втручання лише погіршить ситуацію. Це возмущення і требування людей, воно законно. Но когда сотрудники разведки иностранной и граждане США используют эту проблему для своих целей, дестабилизации, тогда это приводит к сирийским событиям, ливийским, египетским. Мы, Украина, великая страна, не нуждаемся ни в каких советов, чтобы пускай они у себя дома будут это самохозяевами, здесь нельзя это. Тим часом сам Любарець відкрито демонструє обидва паспорти і підтверджує – так, має подвійне громадянство. Однак із ЦРУ не пов'язаний, а серцем – щирий українець. Я проживаю зараз в Україні, як ви бачите. Це моя батьківщина, розумієте? Навіть запах нема ніде в світі такого, як от на вигоні біля хати мого діда. Нещодавно Василя Любарця затримували на 10 діб. Нині він знову на волі. У міграційній службі кажуть, ані заборони, ані відповідальності за подвійне громадянство в Україні не передбачено. Отож, Любарець разом із однодумцями повернувся на Майдан, звідки врадіївців уже виганяли. Однак ті переконують, стоятимуть до останнього. Нагадаємо, врадіївчан обурило зґвалтування і жорстоке побиття місцевої мешканки міліціонерами. 7 липня люди пішли протестною ходою до Києва. У самій врадіївці комісія перевірила 44 правоохоронці, рекомендувала звільнити ще 3, а 4 відправили на переатестацію. Новий час головних новин області. День за днем о 19 та 22.00 по буднях.